Слава Ісусу Христу! В ефірі 46-й випуск католицької програми «Скеля». 29 листопада у Римсько-католицькій церкві розпочався Адвент. Сьогодні ми відзначаємо другий з 4 тижнів приготування до приходу Христа. У нашій сьогоднішній програмі пропонуємо переглянути такі сюжети. Аборт – право вибору чи вбивство? Що таке Адвент і як приготуватися до Різдва? Архієпископ Петро Мальчук про ювілейний рік милосердя. Але, як завжди, на початок оглянемо найважливіші події життя церкви за останній місяць. У п'ятницю, 20 листопада, Святіший Отець Франциск прийняв на аудієнції президента України Петра Порошенка. Після цього президент України зустрівся з його емінецією кардиналом П'єтро Пароліном, державним секретарем, якого супроводжував монсеньор Поль Річард Гелгер. Відповідальний за стосунки з державами. Щирі розмови були присвячені переважно питанням, пов'язаним із ситуацією конфліктів в Україні. Зустріч стала нагодою, щоб підкреслити важливу роль церков у суспільстві, як і внесок греко-католицьких та римсько-католицьких спільнот у життя української держави. За повідомленням на сторінці Петра Порошенка у Фейсбук, Папа Франциск прийняв запрошення відвідати Україну. З 25 по 30 листопада тривала апостольська подорож Папи Франциска на африканський континент. З 25 по 27 листопада Папа перебував у Кенії. З 27 по 29 – в Уганді, а завершує свій візит у Центральноафриканській республіці. У Кенії Святіший Отець взяв участь у міжрелігійній зустрічі, очолив месу в Найробі, на яку прийшло понад півмільйона вірних, зустрівся з духовенством, богопосвяченими особами та семінаристами Кенії, а також здійснив візит в африканську штаб-квартиру ООН. Папа Франциск побував у нетрях столиці Кенії та зустрівся з молоддю. Уганда – друга зупинка Святішого Отця у його турне. Більше 300 тисяч людей зібралися на месу, яку понтифік відслужив під відкритим небом біля католицького храму Намунгонго, що розташований в столиці країни Кампалі. Там він віддав шану 45 християнським мученикам, що були спалені живцем наприкінці 19 століття. Під час візиту до Центральноафриканської республіки у понеділок 30 листопада Папа Римський відвідав мечеть, де закликав до опору насильству на релігійному ґрунті, назвавши християн і мусульман братами і сестрами. Скажімо разом «ні» ненависті, помсті, насильству, зокрема тому, що здійснюється в ім'я релігії або Бога. Бог – це є мир. Застава відправлена. 1 листопада в урочистість усіх святих архієпископ Мячеслав Мокшицький у співслужінні із священниками Львова і околиць очолив святу месу на польському військовому меморіалі, що на Личаківському цвинтарі. Перед початком Євхаристії митрополит привітав численно прибулих вірних. Своєю проповіддю архієпископ Мячеслав Мокшицький закликав усіх присутніх прямувати до святості та до молитви за померлих. У спільній молитві поляків і українців біля могили невідомого солдата на польському військовому меморіалі та біля монументу на меморіалі воїнів ОГА разом із архієпископом Мячеславом Мокшицьким і римсько-католицьким духовенством молилися два священники УГКЦ. Представники місцевої влади, польські дипломати і посланці польської та української громадськості поклали вінки і квіти на могили загиблих. Ретельно дошукуватися істини і свідчити про неї своїм життям. 31 жовтня у Теологічному інституті Святого Йосифа Пільчевського в Брюховичах відбулася інавгурація автономічного року. Євхаристію в каплиці Дому паломника очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький, котрий виголосив проповідь. Співслужили генеральний вікар Львівської архідіецезії отець Інфулат Юзеф Павлічик, ректор Львівської вищої духовної семінарії отець Петро Бжески та священники з України та Польщі. Інавгураційна академія розпочалася з виконання студентського гімну «Гаудеамус ігітур». За минулий академічний рік перед присутніми відзвітував директор інституту отець доктор Яцик Уляш. Духовні і світські особи, котрі виявили бажання здобути знання на курсі А і на курсі Б, склали присягу та отримали індекс.
3 листопада у митрополичі Курії Львівської архідіецезії Римсько-католицької церкви відбулася зустріч митрополита Львівського архієпископа Мечислава Мовчиського з журналістами християнських друкованих та інтернет-видань Львова. Митрополит Мечислав поділився своїми враженнями від синоду єпископів, присвяченого родині, який впродовж 3 тижнів жовтня тривав у Ватикані. Асамблея синоду єпископів католицької церкви на тему «Покликання і місія сім'ї» зібрала 270 представників духовенства з різних куточків світу, а також родин з кожного континенту. Архієпископ розповів про основні тематичні напрямки, які обговорювалися на синоді, а також його атмосферу та позицію єпископів щодо деяких спірних питань. А тепер ані на тамтому, ані на цьому синоду не було це опубліковане. І це дало можливість, можна сказати, не брати відповідальності за те, що я говорю. Хлопці з Львова чекали на той момент понад 20 років. У намірені справи Центру польської культури і європейського діалогу Польського дому у Львові 6 листопада у Львівській латинській катедрі звершив святу месу єпископ-помічник Леон Малий. У проповіді єпископ звернув увагу, що ця історична подія припала на день, коли вірні відзначають першу п'ятницю, щоб відновити в своєму серці любов до Ісусового серця. Радію, що цього дня розпочинається велика справа Польського дому у Львові. Далі єпископ Леон висловив бажання, щоб в тому домі формувалася єдність і любов, та щоб будинок був наповнений любов'ю до Господа. Під час урочистої церемонії біля будинку по вулиці Шевченка 3А у місті Львові державний секретар і шеф кабінету президента Польщі міністр Адам Квятковський оголосив лист президента Польщі Анджія Дуди. Разом із уповноваженими особами з Польщі та України єпископ Леон Малий поставив свій підпис під актом заснування Центру польської культури і європейського діалогу Польського дому у Львові. Взяв участь у вмуруванні капсули у фрагмент нової стіни, яку єпископ посвятив. В урочистості брала участь також група священників Львівської архідіецезії. У п'ятницю 13 листопада у Ватикані повідомлено про те, що Папа Франциск призначив високопреосвященнішого архієпископа Клаудіо Гуджеротті апостольським нунцієм в Україну. До цього часу він очолював представництво Святого Престолу у Білорусі. Новопризначений апостольський нунцій народився 7 жовтня 1955 року у місті Вероні. У травні 1982 року отримав презвітерське рукоположення, а через 3 роки розпочав служіння в конгрегації для східних церков. У 2001 році святий папа Іван Павло ІІ призначив монсеньора Гуджероті апостольським нунцієм в Грузії та Вірменії, а 13 грудня того ж року ще й в Азербайджані. У січні наступного року він отримав єпископське рукоположення з рук папи Івана Павла ІІ. У липні 2011 був переведений до Білорусі. Архієпископ Клаудіо Гуджероті є знавцем східних мов, літератури та літургії. Під час служіння в рідній дієцезі викладав патрологію, літургіку та східне богослів'я. Діло вже буде мати офіційний переклад. Також важливими є приклади інших екологічних документів. 4 листопада у Львівській вищій духовній семінарії Святого Йосифа в Пріховичах тривала робота 45-го засідання конференції римсько-католицьких єпископів України на чолі з архієпископом митрополитом Львівським Мечиславом Мокшицьким. У центрі уваги були проблеми сім'ї, яким був присвячений недавній синод єпископів у Римі, та підготовка до початку Святого Року Милосердя. Також йшла мова про енцикліку Папи Франциска «Лаудато Сі» – «Славен будь» і проблеми збереження довкілля в Україні. Підготовку до Всесвітнього дня молоді, що відбудеться 26 по 31 липня наступного року в Кракові. У роботі засідань брав участь секретар апостольської нунціатури в Києві монсеньор Пьотр Тарнавський. З 23 по 26 листопада тривали реколекції для священників у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа в Брюховичах. В реколекції взяли участь 42 священники Львівської архідіецезії. Під час духовних наук його екселенція єпископ Генрик Церешко з Білистока підкреслив вартість особистого досвіду Божого милосердя, зокрема кожного священника. Душпастер має бути на взірець отця, який шукає загублених дітей.
23 листопада митрополит Львівський, архієпископ Мячеслав Мокшицький очолив святу месу перед початком 45-го зібрання конференції єпископів України. Під час цієї Євхаристії він призначив нових каноніків катедральної капітули. Архієпископу співслужили всі єпископи Римсько-католицької церкви в Україні, а також єпископ Генрих Церешко, котрий очолив адвентові реколекції для священників нашої архідіосезії. У лавах катедральної капітули в Пресвітерії собору зібралися львівські каноніки, до числа яких сьогодні був долучений генеральний вікарій отець Інфулат Юзеф Павлічек, котрого митрополит призначив почесним каноніком львівського капітулу за заслуги для львівської архідіосезії. Натомість почесний канонік львівського капітулу отець Анатолій Шпак, настоятель парафії Воздвиження Всечесного Христа у Бродах, став греміальним каноніком. Обоє каноніків склали урочисту присягу на Євангелії та вдягнули відповідний духовний стрій. Я, Анатолій Шпак, вірю міцно ви всі і пошчególні правди заверте в символу віри. 22 листопада в урочистість Христа Царя Всесвіту єпископ Леон Малий уділив таїнство миропомазання сімом студентам з Африки, котрі навчаються у Львові в медичному університеті. Разом з єпископом святу месу співслужив отець Олександр Кусий, душпастир африканських студентів, та отець Григорій Драус, настоятель парафії святого Івана Павла ІІ. Ці священики разом з катехитами в гуртожитку вели щотижневі приготування до прийняття цього таїнства. Під час літургії ті, що отримали таїнство миропомазання, тримали в руках хрести на знак готовності визнавати віру. Ама бісіл віз де гіфт оф де Холі Спіріт. В Україні за останні роки реєструється від'ємний показник природнього приросту населення. Однією з причин такої ситуації є легалізоване в нашій країні право на дострокове переривання вагітності. Християнство безумовно засуджує аборти, оскільки це є тяжкий гріх. У наступному нашому відео ми спробуємо роздумати над питанням аборту та моральністю такого вибору. Let's talk about one of the most emotional. Порозмовляємо на тему, що сьогодні викликає найбільше емоцій – про аборти. Але зробимо це беземоційно. Ми зачіпаємо також питання, яке найбільше підігріває дискусію про те, чи аборт має бути легальним чи ні. Єдине запитання, яке ми тут поставимо, це моральне питання. Чи завершення життя людського плоду є моральним? Почнімо від такого запитання. Чи людський плід має якусь цінність? Чи має він якісь права? Науковим фактом є те, що людський плід – це жива людина. Ті, котрі говорять, що людський плід не має жодних прав, говорять, що плід – це не особа. Але навіть якщо ви в це вірите, це не означає, що людський плід не має жодних цінностей і жодних прав. Є багато живих істот, які не є особами, але мають свою вартість і свої права. Наприклад, собаки та інші тварини. І це моральний аргумент номер один. Жива істота не мусить бути особою, щоб мати вроджену моральну цінність і свої права. Перед цим аргументом люди зазвичай змінюють тему на права матері. Тобто право матері на завершення життя свого плоду, за будь-яких обставин, з будь-якої причини, в будь-яку мить вагітності. Чи це є моральним? Так, але тільки якщо ми вважаємо, що людський плід не має вродженої цінності. Проте в більшості випадків майже кожен з нас вважає, що людський плід має майже безкінечну цінність, а отже, майже абсолютне право на життя. Але коли ми так думаємо? Тільки в тому випадку, коли вагітна жінка хоче народити дитину. Тоді суспільство і закон вважають плід таким цінним, що якби хтось його умертвив, то він би був переслідуваний за вбивство. Проте, якщо жінка не хоче народити дитину, багато людей вважає плід таким, що не має жодної цінності. Чи це має сенс? Здається, ні. І це моральний аргумент номер два. На яких моральних засадах мама сама може вирішувати цінність свого плоду? Безперечно, ми не чинимо так у нашому ставленні до новонародженого.
Саме суспільство, а не мати чи батько, вирішує, чи дитина має цінність і право на життя. Питання, отже, звучить так. Чому перед пологами має бути по-іншому? Чому одна особа, мати, може визначати, чи та істота має право на життя? Реагуючи, люди кажуть, що жінка має право контролювати своє тіло. Це абсолютно правильно. Але є така проблема, що плід не є її тілом. Він є всередині її тіла і є окремим тілом. Це моральний аргумент номер три. Ніхто з тих, хто хоче запитати про дитину, не питає вагітну жінку, як там твоє тіло. Люди питаються, як дитина? Моральний аргумент номер чотири. Майже всі погоджуються з тим, що в момент, коли дитина народиться, вбивство дитини – це жорстокий злочин. Але цілеспрямоване вбивство дитини за декілька місяців до народження вважається морально безпроблемним, так як вирвати зуб. Чи це має сенс? І врешті аргумент номер 5. Невже немає таких ситуацій, в яких майже кожен, навіть прихильник абортів, визнали б, що аборт не може бути моральним? Наприклад, чи моральний би був аборт дівчинки лише тому, що мама хотіла хлопця? А так відбувається мільйон разів у Китаї та інших країнах. Доброму суспільству вдається існувати навіть тоді, коли люди чинять неморальні речі. Але воно не може проіснувати, якщо називає неморальні речі моральними. Згідно з календарем Римсько-католицької церкви, Адвент розпочинається за 4 тижні до Різдва. Духовний зміст цього періоду є подвійним. Це приготування до цього великого свята, а також очікування другого приходу Христового. Перші згадки про Адвент датуються ще 4 століттям. У наступному сюжеті ми розповімо про історію, а також про зміст цього радісного очікування. Waiting. Чекати означає перебувати де-небудь, розраховуючи на появу когось чи чогось у майбутньому, поки врешті ця мить не настає. Адвент – це час очікування, надії і сподівання. У листі до Галатів читаємо, як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина. Адвент є церквою в очікуванні. Щороку в грудні церква нагадує усім християнам на землі, на що вони чекають. Адвент з латини означає прихід. Прихід Христа у світ заради нас. Ми чекаємо Різдва, як ізраїльтяни, що чекали на Спасителя, аби виповнив Божий завіт. Вони чекали на сина, нащадка Авраама, Ісаака, Якова і Давида, на паростка із пня Єсея, на дитину, народжену у Вифлеємі, на ім'я Імануїл. Століттями Божий люд чекав на виповнення старозавітних пророцтв, на Спасителя, що засяє у світі ясніше, ніж будь-яка зірка волхвів. Ісус Христос був довго очікуваною надією у темряві буття. Правдиве світло, що освітить кожного, прийшло у цей світ. Під час очікування християн на Різдво щотижня запалюється одна з 4 адвентових свічок, а вівтар оздоблюється в синє, аби прийняти з надією нашого царя. Проте ми знаємо, що наша надія і наше очікування не зупиняються після Різдва, тому що він повернеться в останній день, у другий адвент. Отож, коли ми чекаємо на Різдво, ми продовжуємо сподіватись і молитись, щоб наш Спаситель прийшов знову. Ми чекаємо на нього. Восьмого грудня цього року розпочинається Святий рік Милосердя, який оголосив Папа Франциск. Детальніше про цей особливий рік нам розповість архієпископ Петро Мальчук, ординарій Київсько-Житомирської дієцезії. Рік Милосердя ми тепер розпочинаємо від Адвенту.
І ми знаємо, що папа буде відкривати цей рік Милосердя 8 грудня, будуть там відкриті ворота, а пізніше ми всі єпископи будемо це робити в неділю наступну. Я думаю, що цей рік він даний нам як рік благодаті для всіх, хто хоче з цього користатися. І ми, як віруючі, дуже на це надіємося, щоб ці всі благодаті, які Господь Бог нам дає, щоб ми могли взяти для нас і відновитися, і повзрослішати, скажімо так, як християни. Як це буде відбуватися в столиці України у Катедрі? Я думаю, що це тому, що, скажімо, у нас одна, от я думав над цим питанням вже так довше, і в нас, розумієте, в нас є в Києві конкатедра, а катедра наша в Житомирі. І тепер, ніби, знаєте, ми надаємо якийсь акцент Києву, але я думаю, що правильно буде, якщо цей відпуск буде все ж таки в катедрі. Тому що катедра – це є матка церков, і Житомир, хоч як тут, кажемо, не крути, але катедра є катедра. Я дуже тішуся з того, що це все буде в катедрі. Побажання нашим вірним. Чого ви очікуєте в цей рік від вірних? Як вони мають переживати цей рік? Я хотів би побажати всім такої зустрічі дійсно з живим Ісусом Христом. Боже милосердя, Господь Бог, Він своє серце поширює на всіх, абсолютно всіх, щоб обійняти цим милосердям. І я хотів би, так як ми молимося також і в цьому письмі, і читаємо, що Бог дасться пізнати Господь Бог в прощенні гріхів грішника. Особливо хотів би звернутися сьогодні до всіх тих, хто може мене тепер слухає, скажімо, а якщо не слухає, нехай ті, що слухають, передадуть далі, щоб... Якщо на тебе давить оця, скажімо, тяжесть гріха, то через покаяння можна досвідчити милосердя Божого. Через покаяння. І це можна знайти в костьолі. Я вам всім бажаю, щоб кожен з нас, особливо ті, які переживають такі трудності, могли віднайти це милосердя. І нехай вам щастить Господь Бог. Дякую. Отже, архієпископ, ще одна справа. В буллі дуже багато присвятив папа Римський слів до священника, до душпастирів, що вони мають бути батьком милосердним, який чекає конфесіоналі. Можливо, що слово якесь, як ми конкретно наші дицезії будемо? Ну, знаєте, папа, він виразив своє, скажімо, таке очікування, щоб ми були всі милосердними. Але, знаєте, всі ми люди. Один є більш, скажімо, такий натуральний, другий менший. Але я бажаю, щоб ми всі були такі людяні, щоб ми, зважаючи на свої гріхи, могли б зрозуміти інших грішників. Наша програма добігла до кінця. Наступного разу ми з вами побачимося 27 грудня на телеканалі ЗІК. Попередні випуски ви можете переглянути в мережі інтернет. Бажаємо вам радісного приготування до Різдва. Залишайтеся з Богом. Слава Ісусу Христу!